Фонд Райгородської бібліотеки поповнився півсотнею книжок за рахунок громадської ініціативи «Наш регіон». Серед нових видань – казки, енциклопедії, історична, спеціальна і навчальна література, що розрахована на читачів різного віку, інтересів і статусу. В місті є інтернет, в місті є багато електронних носителів книг, можна знайти будь-які книги в магазинах, а в селі, к сожалению, до магазина книжного далеко. Поэтому единственный источник знаний – это библиотека. Сегодня мы привезли первые книги и будем заниматься дальше. То есть хорошую книжку взять, полистать – это гораздо приятнее. Вот сесть с ребенком и полистать красивую книгу – гораздо лучше, чем вот зайти в какой-то бездушный интернет. Райгородська бібліотека нараховує близько 17 тисяч томів. Відвідують її 500 мешканців. Тепер тут стало на одного читача більше. Олексію Азарову вручили іменний безстроковий читацький квиток. Книги дуже цікаві, які ви отримали. Ось дивіться самі. Є книжки, які для охотників, є книжки для пов'язання, є для хазяїв, для молодих, для юношества. В общем, книги дійсно достойні. Я думаю, що формування інтелектуальної личності нашого поселку буде виконано успішно благодаря таким хорошим книжкам. Поповнення бібліотечного фонду новими книжками стало для мешканців селища святом. Адже новинки у місцевій бібліотеці – рідкість. Відтак її керівництво очікує на нових читачів та вже готує черговий список літератури для своїх благодійників.